Марсоходу НАСА Perseverance вдалося отримати кисень із атмосфери Марса. Видобути його апарат зміг за допомогою експериментального пристрою на борту. Він переробив вуглекислий газ на кисень. У НАСА заявили, таке відкриття допоможе в майбутньому забезпечити космонавтів повітрям, придатним для дихання. До слова, атмосфера Марсу на 96% складається з вуглекислого газу. Нагадаю, марсохід Perseverance успішно приземлився на червону планету всередині лютого. Мета його місії – пошук ознак життя на Марсі, вивчення клімату і збір зразків ґрунту.